Вибиті віконні рами, пробита наскрізь стіна. Всередині приміщення завалене битою цеглою. Ну от прилетіло в наш роддом. Ну так тут нема нічого цілого. Повивалювали весь фасад. Отак от. Будували тропіни, а рашисти знищили. Снаряди росіян влучили в пологове відділення Херсонської лікарні. І медики, і пацієнти перебували в укритті. Обстріляли місце, де сьогодні народилося дві дитини. До атаки лікарі встигли завершити кесарів розтин. У закладі перебуває 5 жінок після пологів. Дивом ніхто не постраждав. Ворожі снаряди також поцілили в дитсадок, хлібзавод, складські приміщення, приватні та багатоквартирні будинки. Неспокійно і в області. Мирні населені пункти ворог обстрілює з реактивних систем залпового вогню, важкої артилерії та мінометів. На Херсонському напрямку противник продовжує мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Зокрема, постраждали Червоногригорівка Дніпропетровської області, Антонівка Херсонської та місто Херсон. Є постраждалі серед цивільного населення. В Олешках після чергового обстрілу рашистів загинула одна людина. В результаті прильоту від окупантів було пошкоджено багатоповерхівку, було пошкоджено кіоски на базарі. А саме головне, ми маємо втрати. Щире співчуття виражаю сім'ї загиблого чоловіка, який сьогодні загинув під час обстрілу. 5 людей знаходяться в лікарні поранені, і одна з них жіночка, на жаль, в тяжкому стані. Через постійні ракетні атаки без електропостачання залишається селище Антонівка. Під ворожим вогнем загарбників також Береславська та Тягинська територіальні громади. Окупанти фанатично знищують інфраструктуру, житлові будинки та господарчі споруди. А правоохоронці у деокупованих населених пунктах продовжують фіксувати факти воєнних злочинів російської армії. В поліцію надходять повідомлення від жителів Береславського району, що в період окупації російські військові відібрали у них пенсійні картки, на які були зараховані гроші за кілька місяців, та які люди не могли отримати через окупацію. Проте й окупантів дістають сили оборони. Наші захисники продовжують завдавати ударів по позиціях росіян. Так, у районі Чаплинки влучними пострілами українські бійці відправили на той світ із півсотні окупантів. Ольга Куріленко, Андрій Кузьмович, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».